Другий тур місцевих виборів відбувається у 29 містах, зокрема і у Києві та 18 обласних центрах. Не голосують Харків, Одеса і Тернопіль. Там міських голів обрали у першому турі 25 жовтня. Виборчі дільниці відкрилися годину тому і працюватимуть до 8 вечора. На проведення другого туру уряд виділив 13,5 мільйонів гривень. Голосування визнають дійсним за будь-якої активності. У Житомирі за мерське крісло боротимуться кандидат від БПП Сергій Сухомлин та представниця Батьківщини Люб. Був Цимбалюк. Відрив між цими кандидатами в першому турі трохи більше, ніж 2%. У Чернігові боротимуться мер Олександр Соколов та позафракційний нардеп Владислава Трошенко. Вони – соратники, колишні члени партії регіонів. На крісло міського голови у Сумах претендують нинішній мер, представник Батьківщини Олександр Лисенко та висуванець партії «Воля народу» Анатолій Єпіфанов. У Києві мер, кандидат від блоку Петра Порошенка Віталій Кличко змагатиметься з представником партії «Рішучих громадян» Бориславом Березою.